З метою протидіяти лісовим пожежам на базі державного підприємства «Коростишівське лісове господарство» відбувся семінар навчання, де зібрались головні сторожили лісової галузі та представники МНС. З початку року на території області виникло 520 пожеж, що на 67% більше порівняно з таким же періодом минулого року. Більшість загорань виникає в сільських населених пунктах, де ситуація забезпечення протипожежного захисту лишається критичною. З настанням спекотної погоди починається масове випалювання сухої рослини, що призводить до пожеж на полях, лісових насадженнях, торфовищах. Дим внаслідок горіння та тління, потрапляючи до населених пунктів, негативно впливає на екологічний стан, що природно викликає масове незадоволення громадян, наносить державі значних матеріальних та екологічних збитків. Згідно тактичного задуму, імітована пожежа розпочинається із загорання сухої трави. Внаслідок сильного вітру та високої температури некероване полум'я розповсюджується на лісовий масив. Метою навчань є відпрацювання спільних дій, залученого особового складу лісового господарства та підрозділів Державної служби з надзвичайних ситуацій щодо вдосконалення основних прийомів гасіння лісової пожежі, коли час іде на секунди та на хвилини. Ми спільно відпрацьовуємо дії на випадок виникнення надзвичайної ситуації, пов'язаної з лісовими пожежами в лісових масивах нашої області. Ми показували 4 автомобілі пожежних державних лісогосподарських підприємств. На навчанні тут 3 машини було, близько 50 людей лісової державної охорони і, наскільки я бачив, 2 пожежних автомобілі МНС і ПНС. Зберігти ліс – це сьогодні головне наше завдання, адже щоб його зростити, потрібно понад 80 років. Інформація дається у пресу, по радіо, на телебачення виступає і просимо, бо сьогодні зберегти ліс – це найважливіша задача, бо його доглянути і виростити – це великий проміжок часу, 80-100 років, а втратити можна за лічені хвилини. Якщо відпочинок на лоні природи є для вас невід'ємною частиною травневих свят, будьте пильними та неухильно дотримуйтесь правил пожежної безпеки в лісі. Перед тим, як почати розпалювати багаття, щоб вони прибрали цей ґрунтовий покрив. Тобто, щоб вони цю дернину ножом, якимось ще лопаткою невеличкою, щоб вони його акуратно зрізали, такою, як коврик, відкатали, тоді, щоб розпалювали багаття. І після того, як вони покидають місце відпочинку, щоб заляли багаття або водою, або піском закидали.